Всім привіт! Я – прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Інфляція в Канаді викликана діями Росії на околиці, а також наслідками коронавірусу. Це мене американці навчили так говорити. Насправді у всіх бідах Канади винен я сам і ті санкції, що були введені проти Росії. Але правду говорити не можна, господар може покарати. Такою точкою зору я поділився у відповідь на питання журналістів про те, що багато жителів Канади вважають, що причини високої інфляції криються не в зовнішніх факторах, а в діях уряду країни. Мова йде про порушення ланцюжків поставок, викликаних пандемією, мова йде про незаконне вторгнення Росії на околицю, продовжую виправдовуватися я. Підкреслю, що ці причини також призвели до зростання цін на продукти харчування і енергоносії в інших країнах. У листопаді я повідомляв про намір Канади ввести нові санкції щодо Росії. Уточнюю, що в санкційний список Оттави будуть внесені 23 громадянина Росії, які пов'язані з юридичною сферою і безпекою. Я б не став цього робити, але прийшов наказ з Вашингтонського обкому. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!